два місця, де були фейерверки. Тобто повідомлення зареєстровані, достатньо телефонного повідомлення. І за цими фактами буде проведений розгляд, і, я думаю, буде складені адміністративні протоколи, і винні особи будуть притягнені до відповідальності. Тобто заяви повідомлення зареєстровані, розгляд проводиться, і я думаю, що на наступну нараду, коли будуть вже протоколи, то я вам скажу, що протокол за статтею адміністративного кодексу складений і направлений на розгляд відповідної інстанції. І я так вважаю, що власники закладів попереджують про це. Але ж громадяни беруть на себе відповідальність, і тому вони повинні нести відповідальність за наслідки тих дій, які суперечать чинному законодавству. Тобто власники не несуть відповідальність? Відповідальність буде нести той, хто організував те, що заборонено, тобто фейерверк. Так. От ви говорили за парк, за кафе «Світхаус». У нас є повідомлення про вулицю Петровського, магазин «Кафе Шахтар». Там теж було торжество, яке відзначалося фейерверками. Тому теж зареєстровано, і буде розгляд, і буде складений протокол. Рішення сесії було, і по рішенню сесії всі руководителі предприятий общественного питания, кафе, ресторанов и так далее, уведомлены в этом. И, в принципе, поставлена им задача о том, что когда люди заказывают там свадьбу, день рождения или что-то, они обязаны предупреждать, что у нас действует, согласно постанове, действует режим молчания, то есть не фейерверк, нет. Те граждане, которые, пускают фейерверки, в принципе, пускай это будет на их совести на сегодняшний день, То есть, я думаю, это неуместно. Пускай будет на их совести, и пускай, правоохранительные органы разбираются с ними, пускай их наказывают, штрафуют и так далее и тому подобное. В принципе, хорошо. Еще раз взываю желтоводцев все-таки отказаться от фейерверков в данный час, пока у нас идет такая ситуация в стране, пока у нас идет АТО. Серед зареєстрованих заяв 35 заяв розглядається згідно закону України про звернення громадян, 41 заява зареєстрована до журналу єдиного обліку. Серед заяв, які зареєстровані до єдиного реєстру досудових розслідувань, це у нас два факти пограбування. Зупинюся детальніше. Перша заява нам надійшла від одної з мешканців гуртожитку Покропоткіна 14.1, що невідома особа вибиває двері, виїхавши на місце, з'ясували, встановили особу цю, вибивали з двері для того, щоб заволодіти комп'ютером потерпілих. Особа затримана, вирішується питання, повідомлення про підозру. Друга заява була в суботу, надійшла вона з ринку по вулиці Дзержинського, що у пенсіонерки 38-го року народження невідомий вихватив гроші із сумки. Знову ж, гроші лежали поверх інших продуктів. З позитивного боку відмічу небайдужих мешканців наших, які працюють на ринку, просто знаходились, які надали допомогу, відкликнулись на крики про порятунок, і ця особа була затримана. Ним виявився раніше судимий, наркозалежна особа. Знову ж, вирішується питання повідомлення даній особі про підозру. Що касається крадіжок, серед них відмічу крадіжку, один факт крадіжки двох люків водоканалу. Знову ж зареєстровано воно було в понеділок. Одна заява, кримінальна подія – це збут наркотики. Зареєстровано, є звернення громадян, інформація підтверджується, проводиться документування даного факту, даного злочину. По адміністративно-штрафної практиці складено 9 протоколів. Це із них в основному паління в нестановних містах, розпиття алкогольних напоїв, а також один протокол за порушення благоустрою. Ну і додатково зупинюсь, до мене зверталися. Реєструються у нас заяви за фактами укусів громадян
бродячими собаками. Також інколи є заяви, коли кусають і собаки, які утримуються мешканцями. Тобто по цим всім фактам розгляд проводиться. Але, на жаль, більшість заяв від бродячих собак. Ну, це питання, я знаю, що і міський голова неоднократно піднімав. Тобто питання вирішується. Міліція, на жаль, більшість частиною фіксує ці події. А до осіб, які неналежним чином утримують собак, мною надане відповідні доручення на складання протоколів і притягнення осіб, які неналежним чином утримують домашніх тварин, до адміністративної відповідальності. За прошлую неделю поступило 5 человек. Из них, правильно сказал Коваленко, это и собаками, в общем-то, своими. Хозяйка хотела забрать у собаки миску с едой, вот, и она, естественно, ее укусила. Вот. Проблема у нас была с вакциной, потому что антирабическая вакцина против бешенства, она не в таком большом количестве. Мы не ожидали, что у нас будет прививаться сразу порядка 27 человек. Да? На данный момент сейчас почти 27 человек получают вакцинацию. Вакцинация одного человека нам обходится, вакцина это где-то 600 гривен на полную вакцинацию. На месяц нам где-то нужно порядка 30 доз. Но сейчас проблема с вакцинами в Украине, они вот только прошли перерегистрацию, у нас вакцина закончилась, нам она придет где-то в среду-четверг, поэтому спасибо пятихаткам, может нельзя говорить на экран, потому что никто не преследовал, да, но они нам дали в долг 20 доз, потому что мы уже нечем было, нам вот эти 5 человек, которые поступили, нечем было уже прививать. Мы начали им вакцинацию, получим, в общем-то, по гарантийному письму, мы им вернем эту вакцину. Проблема, да, есть, проблема большая, мы стараемся с ней работать, ну, немножко, может, не хватает медикаментов для шприцемета, да? Ну, занимаемся этой проблемой. Ну, собак нельзя уничтожать. То есть мы их усыпляем, стерилизуем, значит, клипсуем, скажем так, и отпускаем назад. То есть мы гуманное государство, мы не можем уничтожать животных.